Так, привіт ще раз. Ну що, мене звати Тарас Жовтенко, я аналітик фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, експерт з міжнародної безпеки і оборонної політики. Все фігня, давай по новій. Текст написав. Добре, так. А я Петро Бурковський, виконавчий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. І ми сьогодні, зараз, в даний момент, ввечері поговоримо з Тарасом про найбільш актуальні питання, які виникли сьогодні в міжнародному житті, які вони мали зв'язок з нещодавніми, доволі резонансними подіями, які трапилися по сусідству з Україною, так, і яке це має значення для перебігу війни, для української безпеки, ну і в більш ширшому контексті для міжнародної безпеки. Почну, Тарасе, якщо дозволиш, з такого запитання, от ти мені скажи. Перше, ти бачив, особисто ти бачив те, що сказав представник Міністерства закордонних справ Китаю, не пам'ятаю там цього імені, на жаль, або на щастя, те, що він сказав, як він відреагував на питання про те, що думає Китай, чи як Китай оцінює рішення бункерного пуйла розмістити ядерну зброю, так звану ядерну зброю, в Білорусі. І те, що вони там будуть щось будувати, якісь сховища для цієї зброї. От, чи бачив ти цей оригінал? По-перше, да, чи ти бачив цю заяву взагалі? Та, це, здається, спікерка Міністерства закордонних справ Китаю сказала. Я дуже добре пам'ятаю ім'я, тому що її звати так, як мого кота. От, її звати Мао Нін. От, і, ну, власне, те, що вона сказала, дуже добре вписується в ту китайську стратегію, яку ми бачили впродовж останнього часу. Вона була підтверджена всіма заявами їхнього верховного правителя Сі Цзіньпіна, коли він прибув з візитом офіційним в Москву. І ця заява стосувалася того, що ядерна війна – це неприпустима річ в цих обставинах і в будь-яких інших обставинах. Ядерну війну, в принципі, виграти неможливо. І сторони конфлікту, кризи, як вони це називають, в себе в Китайській Народній Республіці, повинні утримуватися від будь-яких кроків, які можуть бути розцінені як ескалація, які можуть бути розцінені як от підвищення ставок і, ну, чогось такого, що тільки зробить цей конфлікт гіршим і, зрештою, унеможливить його політичне врегулювання. По суті, те, що сказала представниця китайської МЗС, це такий вступний наратив, частина, точніше, вступного наративу до їхнього цього так званого мирного плану, до цих 12 пунктів, які, ну, от вони зараз намагаються проштовхувати по різних напрямках, на різних рівнях. І те, що було озвучено під час візиту Сі Цзіньпіня в Москву, коли вони з бункерним там разом тестували, от, сказали, що обидва вип'ють до дна, але ніхто до дна не випив чомусь. Вони говорили в тому числі і про те, що Росія приймає ось за, ну, як таку загальну рамку ось цей китайський план. І, в принципі, погоджуються з тим, що він, як кажуть, має право на життя, і, відповідно, це один із предметів, про які можна говорити в подальшому. Ну, тобто, очевидно, що після цієї реакції російського керівництва, китайське керівництво тепер буде в тому числі використовувати цей аргумент, що, типу, ну, от ми ж з одною стороною домовилися, да? От дивіться, от, що вони сказали. Вони ж сказали, що, типу, це класний план, ми його приймаємо, і, значить, що? Значить, можна рухатися далі, тоді треба говорити з Заходом, тоді треба говорити, ну, зрештою, з президентом Зеленським. Ти так думаєш, а дивись, я коли подивився цю заяву, ну, в перекладі на англійську мову, так, якраз стосовно відповіді на питання про Білорусі, про ядерну зброю, да, було згадано про цю заяву спільно напередодні війни, так, що ми, вона писала, що в січні підписали, це 5 ядерних держав, підписали спільну заяву, що ніякої війни ядерної не буде, що ніхто її не виграє, треба уникати цих ризиків і так далі. І далі наступне речення, ну, вона переказала цей близький зміст, далі наступне речення, вона йде, що в цих умовах, і далі йде там англійською, да, all sides, всі сторони мають сісти і знайти вихід з ядерної кризи.
Добре, твоя точка зору, як це виглядає з китайської точки зору? Бо зараз я бачу інтерпретації, то, що я бачив на Інтерфаксі, от деяких блогерів, які говорять про те, що от Китай засудив, або принаймні, ну так, ну, відреагував негативно на рішення Путіна розмістити ядерну зброю. Не знаю. От тут я, ти погодься з чим це не погодься, з цим або з моїм твердженням, бо я це бачу те, що от Путін розмістив зброю, да, але от ви з ним сідайте, домовляйтеся, заспокоюйте його, щоб він не нервувався, щоб там цю червону кнопочку там в руках не крутив, не дай Боже, щоб не натиснув. От ви з ним домовтеся на його умовах, і він заспокоїться, і все буде добре, і нікому не буде страшно. От. І тут в мене таке перше питання, да, що з одного боку є оцей візит, да, Путіна, ой, Сі до, в Росію, до Путіна. А з іншого, Путін через кілька днів, да, робить такий крок, а Китай робить вигляд, що, ну от, бачите, треба з Путіним домовлятись. Наскільки адекватною є от реакція наших медіа, які от беруть і інтерпретують от у всьому цьому контексті, в тому контексті, що вони приїхали до Путіна. Попри всі, якби, санкції, там кажуть, причому санкції економічного характеру, що накладені на Росію, але вони говорять, що ми будемо розвивати всебічне економічне саме співробітництво, так? І навіть військово-технічне співробітництво, попри все, попри те, що йде війна, і Росія – країна агресор, порушила територіальну цілісність, там, порушила все міжнародне право, перекреслила і так далі, і так далі. От, і на цьому тлі ця нова заява чомусь нашими медіа в Україні тлумачиться, що це Китай якось так ніби майже пальцем так. Ну-ну-ну, типу, що ви там в Кремлі думаєте, а ну там перестаньте так робити. Хто має рацію? Ти мені скажи. Ті, хто кажуть, що просто Китай солідаризується зараз з Росією і фактично дозволяє робити ось, продовжувати цей ядерний шантаж, а навіть ще більш відверто його робить. Чи ті, хто вважають, що нібито от Китай вже накинув якісь стремена на Путіна, вже його чи уздечку, і вже його стримує, і так далі, і так далі. Тобто в цьому ярмі Путін іде, і буде, куди там вони його смикнуть, і він в той бік піде. Або скажуть «тру», і він чомусь зупиниться. «Тру» – це, мабуть, до Сергія Вікторовича, до Лаврова. От. Хоча, ну, вони ж якби з одного, як кажуть, з однієї обойми. Дивися, мені здається, що насправді істина десь посередині. Так? Тобто, ну, абсолютно не можна сказати, що, ну, враховуючи те, що Путін настільки залежний зараз, так, від підтримки Китаю, навіть просто політичної, навряд чи можна його запідозрити в тому, що він, ну, він хоч і кагебіст, але все-таки, ну, який би він не був, але досвід в нього ще якийсь, мабуть, залишився. Він би так не прокинув свого партнера, від якого він дуже сильно залежить. Я думаю, що там же ж як, пам'ятаєш, після цієї зустрічі, після того, як Сі улетів, но обіцяв вернутися, Пісков, коли коментував цей візит, він там говорив ще, що зустріч особиста двох великих лідерів, значить, вона затягнулася, тому що Путін запросив Сі до себе там якусь особисту квартиру, десь там був в них камін, от, і вони десь біля цього каміна сиділи, сьорбали чайок і, ну, про щось домовлялися. Мені здається, що для китайського керівництва ось цей крок російського фюрера, так, по тому, щоб розмістити в Білорусі свою тактичну ядерну зброю, він, в принципі, якоюсь несподіванкою не був. Бо, по великому рахунку, ну, керівництво Китайської Народної Республіки абсолютно не зацікавлене в тому, щоб ця війна зупинилася вже і зараз. Або щоб ця війна зупинилася в якійсь дуже короткотерміновій перспективі. Чекай, чекай. Ну, а яка тут питання? Для чого тоді, яку роль, сторонній спостерігач каже, яку роль взагалі в війні грає от ядерна зброя? Бо вже починають якісь розмови, вибач, я перебив, але от буквально сьогодні Фільштинський, такий історик, от, який дуже багато розказує про Білорусь, на ефірі у самого Фейгіна сказав, що це говорить о тому, що є ризик, що літом Путін ударить ядерним оружием по Польщі або по Литві. От, і от питання того, що, от, що Китай підписався в цю історію, чи це історія трошки не про те, що вже можна ставити хрест на Польщі і Литві?
Ну, це історія не про те, що там в радіоактивний пепел зразу ж, значить, та, буде перетворена Варшава, наприклад, так, чи якась із балтійських, столиця якоїсь із балтійських країн. Тут історія про те, що є неадекватний диктатор, який дозволяє собі робити речі, які, в принципі, ну, жоден притомний диктатор в сучасному світі не робить. Навіть Кім Чен Ін, який би він не був, він все одно, він стріляючи ракетами, він просто стріляє в море. От, причому вони це підкреслюють. Вони кажуть, от ми спеціально цілимося прямо в море, для того, щоб от ніхто, ну, щоб ви злякалися, але не для того, щоб ви запанікували. В цій ситуації ми бачимо зовсім інший підхід. От, і це в тому числі грає на руку Китаю, тому що Китай після, особливо після, в такий близький термін, після того, як Сі повернувся з Москви, Китай тепер може підморгувати обома очима Заходу і казати, що, ну, да, ну, це такий неадекватний дядя Володимир Володимирович, але от в нас з ним, нам з ним вдалося знайти спільну мову. Он, ми з ним цілих три дні сиділи, говорили, він якби вміняємий був, та, там вітався, ну, в штанах ходив, значить, наприклад, да, тобто нічого такого за ним не було помічено. Тому, в принципі, ми з ним маємо спільну мову, ми з ним маємо можливість домовитися. Ну, вже раз він таке оголосив, то він уже це оголосив, значить, але для того, щоб, ну, не робити ситуацію ще гіршою, давайте будемо думати, як з ним про це домовитися. Тобто, як отримати від нього гарантії, що от не полетять ракети з території Білорусі, так, ні в бік Польщі, ні в бік Балтійських країн. І, звичайно ж, Китай тут буде відігравати центральну роль в цьому діалозі, тому що китайський лідер був одним із останніх лідерів от в цьому в ряді тих, хто з Путіним спілкувався, причому спілкувався особисто і настільки тепло. От. І це такий сигнал Заходу, що, ну, дивіться, бачите, от наш же ж лідер, він нормально знаходить підхід, спільну мову і так далі. Тому давайте ми, ну, використовуйте нас, але в тому числі і наш мирний план, так? Для того, щоб знизити ось цей градус, для того, щоб застрахувати себе, щоб не дати бункерному російському цьому вождю перейти, там він же ж тепер же, а ти мабуть чув, що він казав, що тепер уже там не тільки красні лінії в нього є, в нього ще й бордові з'явилися лінії. Ну, ті, які Захід там може переходить. Тобто, ну, красні вони вже всі попереходили, в них тепер бордові на черзі. Про бордове і красне ти мене навів просто на думку. Це, знаєш, є така хвороба в певному, да, коли там страшний переляк або висока температура піднімається, да, в організмі. Організм не встигає переробляти, точніше як, навпаки, я зараз можу помилитись, але суть полягає в тому, що в організмі утворюється надмірна кількість ацетону, так, хімічної речовини. От, і його можна міряти, коли там людина здає аналіз, от, прямо скажемо, сечі. От, і в цьому аналізі, якщо помірять, то якщо там не дуже сильно, то червоне, а коли вже зовсім гайки, то це воно тоді стає бордового кольору. Я думаю, що, можливо, це про красні, про червоні і бордові лінії, це Володимир Володимирович здав аналізи, і в нього воно вже не червоне, воно вже перейшло бордові лінії. Да? Але це свідчить про ступінь, ну, переляку і певних таких суттєвих змін в організмі, коли вже цей отрута внутрішня накопичилась до такої міри, що воно вже все там стало бордове. От такі індикатори. Тобто, от, ця заява, да, що як індикатор такого страшного переляку, да, вже в Кремлі там не червоним, а бордовим, да, пішли потоки, да, цього підсвідомості і страху. А тут дивись, до речі, про страх. Що цікаво, ти сказав про Китай і про те, що вони кажуть, ну, готові, да, вони себе так позиціонують, що поки Путін показує себе придурком таким, неадекватним і от готовим на такі речі, що зараз уже, ну, там, на Заході, в пресі починають говорити не про Бахмут, а про розміщення ядерної зброї. Ну, тобто не про війну, власне. Да? Перше, переключаємо увагу на, як кажуть кадебіста, на негодний об'єкт. Так? Про те, що будемо говорити про тепер про Білорусі, про сховище ядерної зброї, про іскандери, от, і про те, що ми можемо пальнути, а не про те, що там відбувається зараз, продовжується війна в Україні. Так, то відволікаємо від цього увагу з одного боку, а з іншого боку, бачиш, то, що ти сказав, да, про посередницьку роль Китаю, що не встигло закінчитися, ну, точніше, тільки закінчились переговори в Москві,
між Сі повертається в Бейдзин, а з цього самого з китайської столиці Ван І в телефонній розмові говорить, повторює просто, ну не повторює, а перше говорить оцю фразу Макрону, теж, до речі, лідеру ядерної держави Франції, да, вони теж ж, у них є свій протокол, що вони от так от розмовляють лише з тими, хто теж має такі от потужності. Говорить йому, що ну, Захід має, він каже, Захід Європи має докласти всіх зусиль, окремо від Сполучених Штатів, щоб врегулювати, ну, як вони це називають, кризу в Україні. Продовжують проводити цю думку. І ну, Макрон, до речі, треба подивитися, що в Єлисейському палаці на це, як вони це описали. Я, на жаль, не встиг глянути, як вони це описали. Але через це відбувається 23-го, а 25-го через день, через дві доби, вони оприлюднюють оце ж запис цього інтерв'ю. Путін один каже, що от ми розмістимо ядерну зброю. І сьогодні цей речниця МЗС китайську повторює ці слова Ван І. Ван Ї, да, про те, що давайте ми сядемо всі разом і вирішимо питання України і так, щоб бункерному діду, да, там у нього червоне не перетворювалося, ці аналізи, червоні аналізи не перетворювалися в бордові. От, це все хорошо, да, це все добре, ми з тобою так би це розібрали, але питання ключове, а що ж нам в цій ситуації робити? Побачиш, ще раз повертаюся до того питання, що чомусь у нас перша заяву Китаю сприйняли, що от, доказ того, що Китай засуджує Росію, тобто нам, знаєш, така ніби теза про те, що може нам дійсно піти до Китая, подивитися йому в очі, зустрітись десь посередині, так, домовитись, може нам щось, якась вигода буде. Одним словом, що нам в цій ситуації зараз, це для нас щось змінює, не змінює, на твою думку? Ну, мені здається, що при правильному такому дипломатичному підході це насправді може ще більше посилити наші позиції дипломатичні, позиції того плану справедливого миру, який ми вже досить давно оприлюднили, який зрештою отримав підтримку в принципі всіх наших ключових західних союзників і всі ключові міжнародні майданчики. Теж висловили, ну, таку от повноцінну, повномасштабну підтримку цьому плану. Насправді, ну, тут ситуація не настільки складна, і роль Китаю от в всіх цих розкладах, роль Китаю в тому, щоб використати цю ситуацію для того, щоб, ну, ось в такий спосіб, да, відтінити себе на фоні неадекватного путінського режиму і таким чином подати себе як миротворця. Ну, звісно, там будь-які підходи на міжнародній арені, вони мають право на життя, да, тобто, ну, ми всі розуміємо, що кожна країна, вона від своїх національних інтересів відштовхується, ну, от Китай їх так бачить, так він і робить. От, але зрештою, для нас це спосіб показати, що в цій ситуації Китай насправді підіграє одній із сторін, він не є тим неупередженим брокером, як от вони там хочуть себе показати, так, миротворцем і посередником в цій ситуації. І в такому випадку, ну, виникає дуже великі сумніви в тому, наскільки будуть реалізовані оці 12 пунктів китайського плану. Тому що, насправді, ну, тут ще ж один важливий момент. Ми то його називаємо планом, але насправді це ж ніякий не план. Це 12 декларацій, таких загальних, що ми за все хороше, і ми проти всього поганого. От. А всередині кожної цієї декларації, кожного пункту, тут уже можна гуляти як хочеш. Да? Тобто це, ну, якщо хочеш, це, я б це назвав пекінські угоди, да? От були мінські угоди, да? От, свого часу. Да, я просто до того кажу, а чи не є оце взагалі цей план, от коли ми так стримано відреагували, ти ж пам'ятаєш, що буквально в перший день Сполучені Штати сказали, що ну, цей план, це не план, і це не про мир, і це не про посередництво Китаю. А після візиту Сі Байден взагалі сказав, що ну, я сподіваюся, ви не будете постачати там, ну, тобто, може, ви все-таки не будете постачати там зброю. Ми поки що, отак от, закривши так, примруживши очі, так, ну, ми поки що не бачимо, що ви щось постачаєте. Але ж ми можемо і цей, да, ми ж можемо і побачити, що ви щось постачаєте Росії, очевидно. Що, чи не є це взагалі цей план, така приманка для нас? Щоб ми тільки сіли за стіл переговорів, бо там є такі от цікавий принцип, нібито територіальної цілісності, от, що ми сіли за цей стіл переговорів. Але ж, подивися, територіальна цілісність, так? Що це означає? Для Росії, уже в їхній нинішній конституції, це одна територіальна цілісність. А для нас, з ким ми живемо, відповідно, і весь світ, в тому числі і Китай, до речі,
визнає, що ми координати 91-го, це інша реальність. І вони ж не, вони не примиренні, да, ці інтерпретації принципу територіальної цілісності між Україною і Росією. То, як ти правильно кажеш, що, як би нам уникнути цього ризику, щоб цей план Китай його не виніс, наприклад, на розгляд Ради безпеки ООН в квітні, до речі, коли Росія з 1 квітня очолює. І вони вдвох можуть оцей план і винести на розгляд, а потім сказати, що Сполучені Штати, Франція, Великобританія не хочуть миритися, ну бо вони, очевидно, заблокуються. І що нам тоді робити? Я думаю, що в цій ситуації треба все-таки відштовхуватися від того, що це ніякий не план. І виносити на обговорення Ради безпеки ООН ці загальні моменти, просто для того, щоб поговорити і сказати, що там мир у мир, нет войне, от, які там ще були лозунги в Радянському Союзі. Та? Ну, якби це абсолютно очевидні речі, з якими ну, от, з кожною окремо і абстрагувавшись від ситуації... Землю християнам, фабрики робочим... Так, іменно так. От, з кожним цим пунктом окремо, абстрагувавшись від ситуації, можна погоджуватися. От, але враховуючи те, що все-таки ці пункти націлені на якесь практичне втілення, та? То очевидно, зразу виникає питання, а де це практичне втілення? Та? Тобто, про що говорити на Радбезі, якщо ну, немає навіть і близько цього практичного втілення? Основні принципи? Ну, основні принципи, вони, по суті, вони ж повторюють все, починаючи від статуту ООН там, і основних норм міжнародного права. Та? Там те, що написано, що типу, ну, та? Ми за мирне врегулювання всіх конфліктів, за територіальну цілісність і за всі інші прекрасні речі. А, ну, треба апелювати до того, що ми всі чудово розуміємо, що ти абсолютно правильно да, акцентував увагу, що та сама територіальна цілісність, вона у росіян буде своя, от, своє бачення в цій ситуації, у нас буде абсолютно інше бачення. І про це бачення тільки по одному пункту можна говорити роками. Та, сперечатися, що там або так, або не так. Але все одно, ну, в будь-якому випадку, це, зрештою, призведе до ще більшого затягування конфлікту. Тому що чим більше змиті оці пункти, та, тим, очевидно, буде важче домовитися. І в цьому теж, до речі, проявляється таке ну, своєрідне лицемірство Китаю. Вони от кажуть про те, що типу, затягувати там не треба, що давайте от домовитися, та це все закінчити і так далі. Але вони пропонують для домовленості пункти, які кожен сам по собі це міна сповільненої дії. Про них можна говорити там, ну, просто неймовірну кількість часу. Я чому в мене зразу з'явилася оця паралель з Мінськими угодами, да? Тому що там була точно та сама ситуація. Були певні, певне ядро, певні пункти, з якими умовно всі погодилися, а потім в росіян була своя версія Мінських домовленостей, у нас була своя версія Мінських домовленостей, Захід ти бачив взагалі по-третьому. Да? І до чого це призвело? Це призвело до того, що зрештою збройне протистояння гальванізувалося от таку от певну, ну, умовно кажучи, з окопну війну, да, таку от вялотікущу, як цей кажуть росіяни. Ну і зрештою ці політичні домовленості, торги тривали цілих 8 років. І це по в ситуації, яка ну, просто на порядки простіша порівняно з тим, що є зараз, да, враховуючи ці всі геополітичні виміри і так далі. Да, бо ж, ну, Мінські угоди, вони стосувалися виключно ну, окупованих росіянами території Донбасу українського. І все. Тобто там ну, спектр проблематики, да, з приводу якої можна треба було домовитися, він був набагато зрозуміліший, чіткіший і простіший, да, ніж та ситуація, яка є зараз. І тепер нам пропонують фактично той самий механізм, да, якби той самий підхід загальних речей, де кожен пункт різні сторони можуть трактувати по-своєму. І от цим пропонують замінити якісь реальні кроки до мирного врегулювання, яке, очевидно ж, має початися з того, що росіяни мусять припинити свою агресію. Зрозуміло, що вони це не зроблять, навпаки, намагаються зробити ескалацію. Та? Тобто, до речі, на Заході оцей крок, вже його починають розцінювати ескалація. Здається, НАТО, якщо не помиляюсь, да, там заява НАТО була про те, що це крок до ескалації. І тут, знаєш, несподівано, оцей, що цікаво, що кожного разу, коли дійсно тут можна згадати Бісмарка, що там не змагайтеся з Росією, бо вона постійно на ваш якийсь хід придумає якусь свою дурницю. І тут же ж виходить, що оця погроза, що ми розмістимо тактичну ядерну зброю в Білорусі, перше, що це вже на Заході витлумачують як ескалацію. Тобто це означає, що не ми перші починали, так? А Росія робить підвищує ставки.
І ми вже наших друзів і поляків, от сьогодні прем'єр-міністр Моровецький сказав, що от, ну, тут відбуваються нові події, мається на увазі Білорусь, що і це говорить про те, що Україна має отримати все, що треба для допомоги, так? І в тому числі він сказав, не називаючи слово «атакамс», тим не менше він його описав, що це мають бути засоби, які дозволять Україні бити по комунікаціях, тобто, да, ці балістичні ракети малого радіусу дії. Тобто там 300 кілометрів, ну, принаймні хоча б 300 кілометрів. Відповідно, да, на твою думку, скільки займе часу, просто це тут ми виходимо в сферу такого припущень, от Путін сказав, що він до липня оця зброя буде ядерна. Да? Як ти думаєш, нам до липня дадуть атакамс, чи після того, як там з'явиться ядерна зброя? Чи це буде залежати від чогось іншого, від ситуації на полі бою, не від оцих от путінських речей? Просто кажу, що зараз у нас додатковий аргумент сказати, ну так бачите, вони йдуть на ескалацію, ну так чого вже боятися? Давайте нам ракети. Так, я одну річ важливу ще в попередню нашу розмову, в попередню тему. Ти дуже класно мені нагадав про реакцію Заходу на от якраз це рішення Путіна про розміщення в Білорусі ядерної зброї. Прозвучала дуже важлива думка в контексті от нашої розмови про мирний план Китаю і про долю цього мирного плану. Дуже чітко зафіксовано було, я от зараз точно не згадаю, хто саме з західних лідерів про це говорив, Шольц, здається, про це сказав, ну, чи хтось з німецьких представників, що такий крок Російської Федерації свідчить про те, що Путін мирного врегулювання не хоче. І Путін не хоче використовувати політико-дипломатичний, наприклад, інструментарій, да, для того, щоб вийти з цієї ситуації. Ну і все. Да? Тобто це такий чіткий пас Пекіну, що типу, ну, з'їздиш ще раз до нього, попийте чаю знову, може він заспокоїться. Да? Ну вже якщо так говорити про це. А повертаючись до надання зброї, ну, справді це от дуже правильний посил до наших західних партнерів, що враховуючи цю ситуацію, тим більше, що зрештою всі наші західні союзники, навіть от в контексті нашої підготовки до контрнаступу, вони завжди наголошували на тому, що, ну, це для нас трошки дивно, звичайно, звучало, але ми не повинні забувати, що, ну, Захід – це Захід, да? Це якби зовсім інші підходи і зовсім інший світогляд, аніж вражки, да? Там, де вони там кулаком по столу стукнули, да? І от, значить, всі підпригнули. Захід там, от чим ближче ми підходили до такого от уже відповідального періоду підготовці нашого контрнаступу, нам в першу чергу наші американські партнери говорили про що? Давайте ви не будете поспішати. Давайте ви дочекайтеся, хай росіяни почнуть перші. А потім уже, ну, побачимо, так? От, це було зроблено не для того, щоб нас стримати, чи не для того, щоб нас якимось чином зупинити, чи десь збити там наші плани стратегічні. Все робилося для того, щоб знову ж західні еліти і найголовніше громадяни західних країн побачили, що головний зачинщик цього всього і головний відповідальний за ескалацію в цій всій ситуації не Україна, а Росія. Одним словом, він свої, ти думаєш, він на їх налякаючи, все-таки нам допоміг от нарешті? Я думаю, що в цій ситуації він все-таки нам допоміг, тому що якби це було ще, ну, мабуть, рік назад, да, коли от в перші місяці цієї повномасштабної війни, да, тоді реакція Заходу була би зовсім іншою. І взагалі, ну, ми ж не повинні забувати, що Путін з Лукашенка планували розмістити ядерну зброю російську на території Білорусі ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, це був один з варіантів, яким вони могли кинути на стіл ще цей козир, і тоді Захід взагалі був би паралізований. Да, ну та я взагалі так коротко скажу, що я ще теж тоді, як починалось тільки в серпні, писав для НВ, тоді просто, в принципі, я думав, що Лукашенко може стати для Росії таким варіантом КНДР, я про це прямо казав, що в нього є ці ракети «Полонез», які теж 300 кілометрів, не 500, як «Іскандер», але це теж, ну, багато. Це страшно для Прибалтики, для Польщі. І що ядерна зброя – це, в принципі, рецепт виживання будь-якого диктаторського режиму. Він універсальний. І я так думав, що Лукашенко стане КНДР для Росії. А тут у нас виходить, що Лукашенко взагалі не гравець. А Росія, я тебе переб'ю, вибач, а Росія стане другою КНДР для Китаю. Ось як виходить, да. І це от, знову ж таки, да. Та все-таки думаю, що це не налякає, а роздратує тільки більше Захід. І вони, якби, нарешті, і ще один аргумент, що да, таки треба дати українцям оці от теж атакамси і там інші речі цікаві.
Так, тому що два ключові моменти, які Захід для себе зрозумів. Перший ключовий момент стосується второї в мірі, яка оказалась далеко не второї в мірі, да? Ну і в плані конвенційному, і в плані, ну так би мовити, ядерного потенціалу. Бо все-таки Сармат не взлітів. Хоч останній оцей от його тестовий пуск він був приурочен, там, значить, по таймінгу вони дуже гарні, але не взлітів. Це перший момент. І другий момент. Захід зрозумів для себе, що риторика сили, ну, у відповідь на ось таку російську ескалацію, вона працює. Давай згадаємо літо минулого року, коли там теж, ну, зараз більше про це Дімон пише, про ядерний апокаліпсис, там от про ці всі речі. А тоді ж про це на Росії шуміли всі. Ну, тільки лінивий не говорив про те, як вони там, значить, будуть перевращати в радіоактивний пепел, значить, всіх, кого не попадя. Там Британію в океан вони змивали пару раз. Ну, таке. І Захід тоді дуже чітко російському керівництву артикулював три ключові сценарії, яка доля спіткає, по-перше, російських військових в Криму, російських військових на території материкової України і весь російський ядерний потенціал. Да, в випадку, якщо вони там один з трьох ключових сценаріїв для себе розіграють, да, використавши ядерну зброю. І Захід побачив, ну, прекрасну картину, коли після того, як це все було особисто проговорено, і ще неофіційно кажуть, що Володимир Володимирович особисто сказали, що для нього предназначена особиста ракета. От, в його лічний бункер прямо в форточку. Ну, тобто, щоб уже, як кажуть, з гарантією. І після цього вся ця риторика дуже різко зійшла в нуль. І Захід побачив, що це працює. Більше того, Захід просто ще забив два жирних гвоздя в цю тему. Він провів двоє військових навчань по ядерному стримуванню для своїх європейських союзників. Один для Європи, для Центральної і Південної, а інший для Північної Європи, щоб балтійські друзі теж були спокійні. І все. Тобто, в принципі, Захід зрозумів, що такий підхід і така реакція – це єдиний спосіб тримати, як кажуть, от в тонусі, да? Розбушевавшогося фюрера російського. Да, ну тоді фюрер відповів, він назлоєм підірвав північні потоки в вересні. Да. Асиметрична відповідь. Хоча, насправді, ну, ти знаєш, от, все-таки, ну, це таки вже буде офтоп, от, але ми торкнулися моєї улюбленої теми гібридних стратегій, да, і от з точки зору гібридного підходу, все-таки, ну, от, те, що росіяни зробили з Північним потоком, це, ну, такий дуже, дуже креативний хід. Тому що, ну, насправді, якщо подивитися, да, це ж така от чисто гібридна фішка, да, коли ти береш два інструменти, які один одному вони суперечать і вони один одного обнуляють. Тобто, з одного боку, в тебе є ця енергетична інфраструктура, якою ти шантажуєш своїх західних союзників, да, і ти тримаєш їх за тепле і м'яке місце, так, а холодними кагібістськими руками. Да, от. І при тому ти якби розумієш, що це тобі там дає певний вплив на них. А з іншого боку, ти просто береш і це все для себе обнуляєш. Да, тобто ти сам це знищуєш. Але якщо подивитися, то от в цьому гібридному підході, коли ти використовуєш оцих два інструменти, які взаємовиключають один одного, ти все одно отримуєш результат. Бо Росія вже тоді розуміла, що так, раніше чи пізніше, але Європа з енергетичної голки зіскочить. І якщо дати європейцям час, то вони це зроблять максимально комфортно для себе. Ну, що якби в російську цю не вписувалося. І тому, ну, от якби вирішили зробити от фіналочку таку максимально незручну. Так, дивись, це, дивись, а як тоді, тут же ж є оцей ядерний шантаж, і він не полишає. Тобто Росія його не полишає. На твою думку, от я якби за те, щоб нам дали атакамс. Так? Чому? Тому що якщо у нас буде атакамс, це навіть ми можемо ґрунтувати, що це ми, звичайно, не будемо бити по Білорусі, так? Тому що ми пам'ятаємо цю доктрину російську, що удар по ядерній зброї, це, в принципі, дає їм право застосувати, ну, тобто це, ну, це всі знають, так? Про те, що це теж у відповідь, навіть якщо не конвенційною, точніше, конвенційною зброєю по ядерній, відповідь ядерна. Тобто це таке, да? Що позбавляють державу, ну, якби, там, останнього засобу захисту. Але можна сказати, що, ну, проти Білорусі окей, але ж в нас є Крим. І що, якщо зараз, от, ну, росіяни ж, я теж переконаний, що це теж, якби, гібридний інструмент, так? Тобто це більше шуму і більше тестування реакції. Ну окей, ви подумали, ви сказали, що це ескалація. Ну ясно, що це, да, це ескалація, да. Ви правильно оцінили, да, в Кремлі думаю. Але що ви будете робити? От ви Україні що будете давати? Як озброювати? І ми кажемо, що якщо у нас будуть ці атакамс, ми вдаримо не по Білорусі, ми вдаримо по Криму, тому що наступним місцем розміщення ядерної зброї буде Крим. І тоді
ну, все теж, воно все поміняється. І може навіть вплинути на хід війни. Давайте ми все-таки по Криму вдаримо. Там по базі Чорноморського флота, по тих от як і не знаю, чи не фахівець Тараса, скажи, чи можна от по цим по доках підводних човнів вдарити. Да, теж цим атакамсами, чи буде це ефективно чи ні. От, але по всіх аеродромах, ну по всьому, що може літати і нести теоретично от, ядерні заряди. Можливо, по якихось сховищах, де вони теоретично, вони ж у Радянському Союзі там були. Невідомо, чи Росія їх відновила, але були сховища для ядерної зброї. Тобто от, по таких об'єктах треба вдарити, щоб у росіян не було, ну, щоб вони не підняли ставки ще раз. І вже серйозно не підняли ставки, да, не привели до такої вже нуклеаризації Чорного моря. Наскільки такі сценарії, на твою думку, от, ймовірний, і наскільки ну, на Заході можуть до такого прислухатись, бо це теж як елемент гібридної війни? Це максимально раціональний, максимально реалістичний сценарій, тим більше, що справді, ну, так що взагалі згадати, да, що з Криму все почалося, і Крим для Росії був, для російського режиму нинішнього, він був взагалі окремим треком від Донбасу. Крим, на відміну від Донбасу, одразу прийняли в склад Російської Федерації, його там тимчасово оголосили окремо автономним округом, для того, щоб туди було легше вкидати гроші. І гроші вкидалися туди, в першу чергу, для того, щоб модернізувати і реконструювати військову інфраструктуру. Це робилося для розширення військової присутності росіян з одного боку, але з іншого боку, такий цікавий нюанс. Практично от в перші там півроку після того, як от почалася ця велика реконструкція воєнна, да, росіян в Криму, були модернізовані аеродроми кримські військові, так, і вони були модернізовані для того, щоб приймати в тому числі тактичні бомбардувальники Ту-22, які є носіями тактичної ядерної зброї. І в принципі, Крим, от взагалі чому так сталося, да? Чому от він пішов, як кажуть, своїм шляхом, так? А, ну, як частина окупованої росіянами української території. Бо насправді Крим Путіну потрібен практично точно для того, для чого колись Куба була потрібна Хрущову в часи Карибської кризи. Ну, ми всі розуміємо, ми вже про Сармат сьогодні згадували, да? Який все не взлітає і не взлітає. З точки зору стратегічних засобів доставки ядерної зброї і взагалі стратегічних ядерних сил. Росіяни насправді все дуже погано. В них було погано це ще з часів Радянського Союзу. Тобто воно було на папері і десь там от в шахтах воно все зберігалося. Але гарантії того, що воно, по-перше, все взлетить, по-друге, що воно долетить до цілі і попаде туди, куди треба, на території Сполучених Штатів, ніхто дати не міг. І, власне, ну, саме тому Хрущов і пішов на розгортання тактичних ракет і ядерної зброї на Кубі, тому що хоч з Куби все долітало. Да? Тактичні засоби доставки в Росії і в Радянського Союзу були, ну, плюс-мінус ще на якомусь рівні. І тут логіка та сама. Зрозуміло, що повторити цей фокус з Кубою вже не, ну, буде мавітон, так? Ця думка цікава. Да. Хрущов – це просто не той персонаж, який подобається Владимиру Владимировичу. Він не хоче від нього наслідувати, там в нього більш другі є кандидати на цю роль. Але використати Крим як пусковий майданчик для тактичної ядерної зброї і таким чином приставити просто пістолет до голови європейських союзників, колективних, да, Сполучених Штатів, а потім позвонить Вашингтон і сказати: Барак Хусейнович, бо Обама ж тоді був в 14-му році президентом, да, от дивися, в нас є можливість, ми можемо хоч завтра отак от класнути пальцями, да, і розмістити ядерну зброю в Криму. Звідти вона долітає практично до будь-якої європейської столиці країни-члена НАТО. Ну, тобі ж не треба такі проблеми. Давай ти з нами сядеш, ми домовимося з тобою про те, що ви нас визнаєте супердержавою ядерною, там, СССР 2.0, виділяєте нам, як в добрі старі часи блокового протистояння, от, значить, весь постсовок – це наше, ну, от, ви абсолютно, якби, туди не, ніякого втручання не цей, це буде, типу, от, наше ОВД, да? Наша організація Варшавського договору, да? Там у нас вона буде зараз називатися ОДКБ, але неважливо. І ми повертаємося до такого двополісного протистояння, і вам добре, бо це знайомо, і нам хорошо, тому що, от, якби, ми встали з колін. І, насправді ж, ці плани росіян ніхто не відміняв. І тому справді Крим може бути наступним. До речі, от поява в Криму ядерної зброї, це може бути, до речі, останній, як кажуть, піск цього путінського режиму. Вони можуть її туди завести і сказати: а от ми будемо стояти, да, на адмінмежі з Кримом, да, а росіяни оголошують, кажуть: а в нас тепер тут бімба. І попробуйте тільки сюди вистріліть або зайдіть. І все. І от полетить і з Білорусі полетить, і звідси полетить. Тобто, в принципі, це саме
та річ, яку треба артикулювати заходу, і не, ну, щоб не помножити цю проблему на два, да? Тобто, щоб не з'явилося от якби парні пускові майданчики, да? От якби по південному і трошки по північному напрямку для Європи. От. І тому справді це дуже хороший аргумент для наших західних партнерів, щоб зіграти на випередження, не дати росіянам цього зробити і встановити як мінімум вогневий контроль над півостровом ще до того, як вони туди щось довезуть. Ну от, а потім сказати: ну хочете завести ядерну зброю? Ну попробуйте. По Кримському мосту велкам, ми вже пристрілялися. Да? Хочете попробувати по сухопутному цьому? Ми ж, ну, зрозуміло, що ми перше, що ми будемо робити, ми будемо розрізати оцей от сухопутний коридор російський. Да? Якби, ну, це вже буде така дуже, дуже слабенька опція. Ну, спробуйте, ми це просто зіб'ємо десь на півдорозі, да? І попробуйте, скажіть, що це якась там загроза на вашій території чи якісь, якомусь вашому ядерному об'єктові. Ну, як колись Задорнов казав, да? Що самоліт тяжеліє воздуха, от, поэтому он падает. От, і тому, ну, якщо там от літаком вони це будуть вести, да? Або там, наприклад, ну, не знаю, залізницею через Кримський міст, якщо потягне він ще таку свою задачу. Тобто це однозначно треба попередити, і західна допомога і західна зброя – це ключ до того, щоб цю ситуацію, як кажуть, купірувати, да? І не дати їй розвинутися далі. Ну, хорошо, я думаю, що, в принципі, от, на тому, що ми знову прийшли до того, що західна зброя є ключем. От, і, в принципі, тут, ну, Путін вже зробив все, щоб він, до речі, цим кроком перетворив, ну, він ще раз довів, що він воює не з Україною, ну, що це питання не лише прагнення його контролю над Україною, а, ну, це він хотів контролювати Європу, тобто, захопивши Україну, він хотів контролювати Європу, не захопивши, він шукає інші способи, ну, такі от кострубаті, недолугі, але, ну, такої гібридної природи, щоб перевести цю війну, тобто підняти ставки, тобто йому він зазнав поразки в Україні, ну, поки не кажу повної поразки, але стратегічної поразки, да, зазнав з політичної поразки в Україні. Війна не принесе йому вже в жодному вигляді тих бажаних цілей, які він хотів. І він хоче, піднімає ставки, щоб тепер буде погрожувати Європі от ядерною зброєю. Ну, сподіваємося, що і наші західні союзники, і Сполучені Штати теж, я думаю, що вони не ми одні з тобою такі розумні, вони, я думаю, бачать, теж аналізують цю всю ситуацію, розуміють, що там не тільки Крим, і, як ти, от, ми раніше з тобою спілкувалися, і Арктика, і Сирія, да, є цікавий варіант. Одним словом, що він, може, це взагалі як сигнал, що він готовий, щоб ця зброя розповзалася, да, по всіх точках, звідки можуть погрожувати, ну, життєвим інтересам Заходу. Ну що ж, дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо, да, таку нагоду з тобою мати обмінятися думками. От, ще щось хочеш додати на сам кінець? Теж я повністю підтримую те, що ти сказав. Хочу побажати всім нашим слухачам, щоб все залишалося безпечно. І дякую тобі за цю цікаву розмову. Першу з дуже багатьох. Да, це перший подкаст. До речі, скажи ж назву, як вона називається красиво, це все, наша рубрика нова. Це та назва, про яку ми говорили, да? Ну, твоя назва, яку ти вигадав, да? Ми будемо називати цей подкаст «Стратегічні штани». Поки що, хай суть цієї назви залишиться інтригу. Я думаю, що ми присвятимо якийсь один з випусків, трошки потримавши цю інтригу, ми розкажемо історію, яка лежить от за цією назвою, тому що, ну, це не якийсь випадковий набір слів, це, ну, цей бренд має свою історію, якою ми обов'язково з вами поділимось. Що ж, дякую тобі, Тарасе, дякую нашим всім слухачам. Сподіваюся, що якщо ми тут щось наговорили такого, то нам про це скажуть в коментарях, і ми себе постараємося врахувати. Далі ми це будемо робити регулярно. Ми, до речі, хочу сказати для всіх слухачів, що ми з Тарасом Жовтенком дуже часто і постійно проговорюємо ці актуальні питання міжнародної, національної безпеки під час війни. Намагаємося трішки зазирнути наперед, показати контекст. Тобто десь це може, от, десь може здаватися, що ми десь трохи заходимо в минуле, десь глибше, десь мілкіше. От, але без цього контексту важко зрозуміти, що відбувається, і важко подивитися, зазирнути, да, за трошки за горизонт, подивитися, що там може статися. Ну, у нас горизонт невеликий, там, це пару місяців насправді, да? На жаль, під час війни, але спробувати подивитися, що це там буде. Тож сподіваємося, що наступного
наступного разу буде теж цікава тема для розмови, і що нас порадує не лише Путін своїми дурницями, а може і нас порадують і інші діячі, які є більш цікавими і більш важливими для українських інтересів. На все добре.